Пам'ятаєш, Ігоре, як Володимир Зеленський під час своєї великої прес-конференції, приуроченої до року незламності, сказав, що планує зустрітися із Сі Цзіньпіном? Так, до речі. Так. Є інформація? Є інформація. Ну, я нагадаю, що всі хочуть зустрітися із Сі Цзіньпіном. Я ні, Китай, я не знаю, що йому сказати. Я теж не хочу, але всі їдуть до Китаю. Високе представництво ЄС їде до Китаю, Макрон їде до Китаю, не жартуєш, що ти взагалі любить всюди їздити, їде до Китаю. І довго слухати і говорити. І знаходити якесь обличчя. От жартують, правда, що всі хочуть до Китаю, бо там смачна їжа, але насправді хочуть там щось іншого. І Лукашенко вже завтра поїде, до речі, до Китаю. Але відповіли, власне, у Китаї главі української держави Володимиру Зеленському. Ну, як відповіли? Як мирний план написали, так, власне, і відповіли. У Міністерстві закордонних справ Китаю прокоментували питання імовірності двосторонніх переговорів лідерів України та Китайської Народної Республіки. За словами представника Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін, Пекін завжди підтримує зв'язок з усіма сторонами конфлікту, включаючи Україну, передає The Guardian. Представник китайського зовнішньополітичного відомства говорить про те, що позиція Пекіна з приводу, цитую, кризи в Україні, вони так війною і не називають, там вони щось намагався на полях Мюнхенської конференції. Так от, каже цей представник, що позиція нібито дуже послідовна і чітка. Водночас Жозеп Борель, представник високої дипломатії Європейського Союзу, розкритикував мирний план Китаю, каже, не відрізняє агресора від жертви. Давайте почуємо, що має на увазі. Все, що нам треба, я маю в виду, оружие железа, мы запросто получаем из России. А вот то, что касается микро... жертви і Олександр Лукашенко, бо він уже другий рік не може визначитися, чи йти йому кудись, чи що робити з Росією. Але, друзі, я нагадаю, що всім тим, хто каже, що Білорусь не бере участь у війні, так, прямо, суходолом не бере, а з усіх інших майданчиків бере. Білорусь надає плацдарми для підготовки російських військових. Білорусь до травня минулого року постійно давала майданчики для запуску ракет російських по території України. Тому, ну, не треба применшувати. От він їде до Китаю, Лукашенко, з 28 лютого до 2 березня триватиме його візит, а тим часом критикують позицію Китаю представники країн Європейського Союзу. Тож давайте все-таки послухаємо, що сказав Жозеп Борель, і обговоримо. Китай представив свій позиційний документ щодо політичного, повторює добрі відомі позиції Китаю. Деякі з них ми поділяємо, хоча важливі – відсутні. Звичайно, ми його розберемо, але вже зараз зрозуміло, що ключова проблема полягає в тому, що він фактично не відрізняє агресора від жертви, ставить сторони на однаковий рівень. Зі свого боку я підкреслю два моменти. Чому війна за вибором Росії має значення для нас всіх і як ми маємо досягти миру, спираючись на резолюцію Генасамблеї ООН і мир план президента Зеленського. Я також повторюю, що ЄС прагне підтримувати міжнародне право скрізь і що ми продовжуватимемо нашу глобальну участь, щоб зменшити страждання та працювати заради миру в усьому світі. Ну от, власне, якщо говорити далі про так званий мирний план Китаю, вам нагадаю, напередодні річниці повномасштабного вторгнення він був опублікований на сайті Міністерства закордонних справ цієї країни. І, власне, вже прокоментувати це вам як нагадування міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, що він повідомив, що як мінімум з одним з 12 пунктів ми категорично не погоджуємося. Що він має на увазі? Це пункт номер 11, чи якщо я не помиляюся, який номер. Тобто там нумерації немає, так? Говорили з політтехнологом Михайлом Шейтельманом, що це може бути формула Шейтельмана, тому що він знає, як застосовувати ці от 12 пунктів. Але до чого я веду? Що Україна не погоджується з поняттям односторонні санкції, тому що санкції – це є важливий дуже інструмент у цій війні проти Росії, яка, нагадаю, напала на Україну. І Іра правильно сказала, що, власне, Китай не визнається війною. Саме тому він каже, що не може бути односторонніх санкцій. А ми з цим погодитись не можемо. І до Білорусі, про що говорила Ірина, власне, що Білорусь є, вірніше, режим Лукашенка, є такий самий агресор, як і Росія. Тому що на початку повномасштабного вторгнення саме з території Білорусі йшли війська, саме звідти йшли вбивати українців, і регулярно запускаються міги 31-ка саме з території Білорусі. І нагадаю вам, що, власне, вчора було дронами невідомого характеру, звичайно, що це за модель дронів, але було підбито
літак на базі Іл-76 – це А-50У. Нагадаю, в Росії є таких 9 або 8, за різними джерелами було, літаків, які займаються тим, що вони визначають позиції наших ППО. І, власне, кожного разу, ось ви бачите, вони злітали, він вилітав з території Білорусі і постійно зондував, що відбувається в Україні. Це давало змогу Росії обстрілювати на нашу територію. Власне, аби ви розуміли, наскільки суттєво і критично влучити в А-50У, суть тому, що його вартість в першу чергу є 330 орієнтовно мільйонів доларів. Це дуже і дуже немала сума. І аби ви розуміли, коли А-50У піднімається у повітря, для наших ППО він був недосяжний, тому що він може діяти на відстані 300-400 кілометрів. Він визначає цілі і позиції наших ППО. І коли він піднімається в небо, його супроводжують велика кількість винищувачів, тому що це дуже важливий літальний апарат. Лише апаратура на ньому, яку він використовує, вона важить 20 тонн. Тому підбиття А-50-го – це є дуже якісна і дуже важлива річ у війні проти окупантів. Це є і Білорусь, і Росія. Ну і, власне, в тому прямій мові Лукашенка, він там і говорив, що попри санкції він продовжить розробляти зброю спільно з Росією, виготовляти. З того нового ноутбука, який він пропонував, пам'ятаєш? Напевно. До речі, експерти припускають, що саме тому Лукашенко планує летіти до Китаю, не китайської їжі скуштувати. Він хоче схилити Китай до постачання зброї Російській Федерації через Білорусь в обхід, щоб це, мовляв, не помітили. Але в 21 столітті помітять. І це буде великою помилкою, якщо Китай наважиться постачати озброєння до Росії. Це буде великою небезпечною помилкою, яка суперечить позиції Пекіна щодо оцих пунктів, про яких ми говорили. Про це говорить керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Та й не лише він. Мало того, що президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден критикує ці мирні пункти від Китаю, бо немає там головного пункту виведення російських окупаційних військ на кордони 1991 року. Так, ба більше, радник Білого Дому з питань національної безпеки Джейкоб Саліван в інтерв'ю CNN запевнив, Сполучені Штати чітко дали зрозуміти Китаю за зачиненими дверима, що буде, якщо той надаватиме летальну допомогу Росії. Наслідки будуть серйозні. Почуємо Джейка Салівана і обговоримо з гостем. З нашої точки зору, насправді ця війна створює реальні ускладнення для Пекіна. І Пекіну доведеться ухвалювати власні рішення щодо того, як йому діяти далі, чи надавати військову допомогу. Але якщо він піде цим шляхом, то це буде коштувати Китаю реальних витрат. І я думаю, що китайські лідери зважуть це, приймаючи свої рішення. У дипломатичних розмовах з Китаєм США не просто висловлюють прямі погрози. Ми просто викладаємо і ставки, і наслідки, і те, як будуть розвиватися події. І ми робимо це чітко і конкретно за зачиненими дверима.